Соцмережі проти Трампа. Після зустрічі з Путіним на американського президента обрушилася лавина критики. Домашні тортури. Мати тримала власних дітей на ланцюзі. Любов за гроші. Відомий рівненський тунель кохання зроблять платним. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Сьогодні виповнюється 4 роки трагедії малайзійського рейсу MH17. Пам'ять загиблих пасажирів Боїнга 777, чиї життя обірвала російська ракета, вшановують в усьому світі. Про жалобні заходи, пошук винуватців і тиск світової спільноти на агресора – далі в нашому сюжеті. Їхні світлини знову заполонили інтернет. Напередодні сумної річниці родичі загиблих діляться зі світом своїм горем. На знімках усміхнені безтурботні обличчя. Такими пасажири та екіпаж фатального рейсу MH17 назавжди залишаться у пам'яті близьких. Сьогодні родичі жертв і політичне керівництво Нідерландів зібралися на жалобні урочистості в спеціальному меморіальному комплексі. Загиблих вшанували хвилиною мовчання у той самий час, коли збитий літак упав на Донеччині 4 роки тому. Серед жертв рейсу MH17 196 були громадяни Нідерландів. На борту літака, який вилетів з Амстердама, але так і не дістався Куала-Лумпура, були представники 17 країн. У серпні 2014-го міжнародна слідча група у складі 5 країн почала з'ясовувати обставини трагедії та шукати винних. Слідчі дійшли висновку – малайзійський «Боїнг» був збитий з установки «Бук», що належить 53-й зенітно-ракетній бригаді з Курська. Проміжний звіт опублікували в травні цього року. Конкретних винуватців у ньому не вказано, однак Нідерланди та Австралія одразу закликали Росію визнати відповідальність за злочин. Напередодні 4-ї річниці цей заклик підтримали міністри закордонних справ країн Великої Сімки. Ми повністю підтримуємо незалежне кримінальне розслідування, яке ведуть Нідерланди, Австралія, Бельгія, Малайзія та Україна. І одноголосно підтримуємо заклик до Росії відзвітувати про свою роль у цьому інциденті, а також повністю співпрацювати в процесі встановлення правди та досягнення справедливості для жертв MH17 та їхніх близьких. Співпрацювати зі слідством Росію закликали і в спеціальній резолюції ООН, і на саміті лідерів ЄС в кінці червня цього року. Дуже розраховував на підтримку США у тиску на Росію прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Напередодні зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Путіним у Гельсінкі він висловив сподівання, що відповідальність за збиття MH17 стане однією з тем у переговорах. Однак марно. Поки що світова спільнота обходиться закликами до Росії співпрацювати зі слідством. Напередодні річниці трагедії МЗС різних країн, серед них і бельгійського, опублікували відповідні заяви. Бельгійське міністерство закордонних справ називає розслідування цього злочину своїм пріоритетом. Москва з висновками комісії не згодна. У російському представництві при ООН заявили, готові надати свої контраргументи. Щоправда, таких за 4 роки було немало. Всі висунуті російською стороною версії та заяви суперечать одна одній, а докази виявляються фейками, нашвидкуруч зліпленими російською пропагандою. Однак Нідерланди не мають наміру чекати добровільного визнання Росією своєї провини. Країна уже веде підготовку до судового процесу над виконавцями і окремо над Росією, що стоїть за цим злочином. Ірина Іванова, Володимир Дєдов, новини Європейське бюро телеканалу Інтер. Акція пам'яті про загиблих рейсу MH17 проходить сьогодні в Києві. Люди приносять квіти, свічки та іграшки до посольства Нідерландів, Малайзії та інших країн, громадяни яких стали жертвами катастрофи. Ввечері учасники зберуться разом біля посольства Російської Федерації. Туди понесуть фотографії усіх 298 загиблих. Представити, що люди, які сіли на той самоліт і просто хотіли відпочити, так закінчили. Если можно сказать. Вот почему я здесь. Ты чувствуешь абсолютную злость и бешенство. Это невинные жизни, понимаете? Сьогодні вранці на сході країни в бою загинув український військовослужбовець. Ще одного армійця поранено. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Від початку доби бойовики вели вогонь поблизу Золотого на Луганщині та у Приазов'ї. Напередодні окупанти майже 20 разів порушили режим тиші. Найгарячіше зараз на Маріупольській ділянці фронту. Тричі бойовики атакували оборонців Лебединського. По Гнутовому вели вогонь з міномета, неодноразово провокували захисників Широкиного та Водяного. Продовжилися ворожі обстріли і в районі Кримського, Світлодарська, Опитного, Мар'їнки та Авдіївки. Звідти репортаж Ігоря Левенка. Слышите? Та слышим.
Передова неподалік Авдіївки, район Донецького аеропорту. Стрілянина тут не вщухає від учорашнього вечора. Армійці розповідають, цієї ночі найманці щільно поливали свинцем українські позиції. Був реальний шквальний вогонь, стрілкове оружие, опять же, крупнокаліберні пулемети, РПГ, СПГ, в тому числі пару мін 82-х прилетіло. Так называемые лобанки. Вот это бетонное, видите, ага. Перекрытия лежат. Вот лежат. Они прям выходят с бока и бьют по нашим позициям. Ну, через переходники 82-й миномет. Хлопцям надійшов наказ відкрити вогонь у відповідь. Да, они вчера, когда начали алабамы закидывать, мы им тоже там поднасыпали немного. Ну, ми зі стрілкового, ми нічого не приміняли, ну, стрілкове, да. Боєць із позивним «Варан» на передовій виконує обов'язки військового медика. Каже, якщо ворогові вчасно не дати відсіч, тоді в нього з'являється робота. Тобто були ранені, але бойці провели, кажеться, дуже показали свої знання, скажімо так, в медицині, і, звісно, боєць вижив. Військові спостерігають, як окупанти облаштовують нові позиції. Копають окопи. Слышим и звуки техники, в том числе и тяжелые гусеничные, скорее всего, танки. Вот. А все этим занимаются. Ну, мы, конечно, тоже занимаемся. Кстати, слышали, пуля пролетела. Вот это. Та армійці запевняють, ворогові тут нічого не світить, окрім великого прочухана. Вломим. По повне не можу вломим. Да, є з чим, і средства є, і средства, ну, все є у нас. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Інтернет вибухнув обуренням після зустрічі американського президента з Путіним. Десятки тисяч лайків отримують пости, де Дональда Трампа піддають нищівній критиці. Не відстає й преса. Дмитро Онопченко почитав сьогоднішні газети і передивився сторінки соцмереж. Це було очікувано. Півкраїни вважали, що фінська зустріч не потрібна і зайва, тож просто в момент прямої трансляції з Хельсінки посипалась перша реакція. Зрозуміло, що не змовчали конгресмени, починаючи від Джона Маккейна, до якого в країні багато хто дослухається. Прес-конференція – найбільш ганебний виступ американського президента на моїй пам'яті. Одного із найвпливовіших республіканців в Сенаті – Лінці Грема. Відповідь президента Трампа сприйматиметься Росією як ознака слабкості і створить набагато більше проблем, ніж вирішить. До менш відомих конгресменів з глибинки, до яких, тим не менше, дослухаються в їхніх містах і штатах. Америка на першому місці – це, точніше сказати, Росія на першому місці. Не відстають і газети. Washington Post, New York Times, Wall Street Journal – на кожній обкладинці фотографії з Фінляндії. І такої кількості критичних публікацій тут не пам'ятаю з часів виборчих перегонів. Складно зрозуміти, чого Трамп досяг, пише New York Times. Мовляв, немає жодного знак того, що Сполучені Штати отримали хоч якийсь зиск від догідливості Трампа перед Путіним. Трамп щойно вступив у змову з Росією. Відкрито вийшла передовиця Washington Post. Газета ще раз визиває дуже серйозні обвинувачення вже у тексті. Трамп фактично відкрито вступив у змову зі злочинним лідером ворожої держави. Преса не тільки формує громадську думку, вона озвучує наперед всі ті меседжі, які тепер нестимуть противники Трампа. Пишуть про змову або навіть зраду і про необхідність організувати спеціальне розслідування в Конгресі. Прибічників Трампа, які вважають всі його дії правильними, теж досить багато. Втім, їхній голос практично не чути на тлі гучних звинувачень у ЗМІ та дописів у соцмережах, які миттєво стають вірусними. Президент Трамп, я щойно подивився вашу прес-конференцію з президентом Путіним, і це мало сороміцький вигляд. Ви там стояли як маленька розм'якла макаронина, як маленький фанат. Я запитував себе, коли ви попросите у нього автограф чи селфі. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер. Ну, Петро Порошенко налаштований більш оптимістично і вважає, що Трамп не здав жодної позиції щодо України. В ефірі одного з телеканалів він зазначив, якщо українська тема не звучала на прес-конференції, то це не означає, що її не порушували на зустрічі. Порошенко нагадав, що США, які раніше вважають анексію Криму незаконною. Більше того, президент зауважив, що Путін прохопився, сказавши, ми провели референдум, маючи на увазі росіян. Тобто голосували не український народ, а це переконливий доказ незаконності окупації. Є реакція на зустріч у Верховній Раді. Лідер радикальної партії на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що Трамп виправдовував російську агресію, ігнорував тему Криму і політв'язнів. Тож українцям радить не покладатися ні на кого, крім себе.
У Рівному посеред білого дня застрелили чоловіка. Його знайшли між автомобілями на стоянці у центрі міста на вулиці Небесної Сотні. Поліцейські кажуть, що вбивця тут чекав на свою жертву, а коли чоловік підійшов до автівки, тричі в нього вистрілив. Попри велелюдне місце, поруч розташований місцевий ринок і залізнична станція, нападнику вдалося втекти. У місті оголошено план перехоплення, встановлюють особу злочинця і мотиви нападу. А от ким був загиблий, вже з'ясували. Він був неодноразово судимий. В Одесі поліція розшукує трьох в'язнів, які сьогодні о 4-й ранку втекли з колонії загального режиму. Двоє з втікачів були засуджені за крадіжки, один – за зґвалтування дитини. Ув'язнені проломили стіну овочесховища, потім відсунули захисну огорожу і, опинившись на паркані, просто зістрибнули на тротуар Люсдорфської дороги. У місті оголошено план «Сирена». Збила дитину на смерть і хотіла втекти. Резонансне ДТП сталося на Сумщині. 70-річна водійка не впоралася з керуванням і наїхала на бабусю з онуком. Затримали жінку свідка аварії. Подробиці трагедії далі в сюжеті. Того дня бабуся з 4-річним Максимом йшли до аптеки, щоб купити хлопчику сироп від кашлю. Я своєю лівою ручкою його держала за ручку. І ми тільки сюди дійшли трошки, ось сюди ж. Вона стала ж їхати прямо, ну ми думаємо, хай пропускає, їде ж машина, ми хотіли пропускати. Вона проїхала так, наче чуть-чуть уперед, навіть вона ще не проїхала. Потім з такого вона розгону, не так, щоб як їхати, а прямо з такого розгону, і вона ось сюди, і там вона його ударяє, все удар на його. Аварію бачила журналіст Оксана Ярощук з вікна редакції. Прямо під хлопчика машина збиває хлопчика, і яким чином, ну я не можу, тому що це було всього мить, він перелітає і опиняється під передніми колесами машини. А машина продовжує рух. Зупинятися кермувальниця навіть не збиралася, стверджує ще один свідок Юлія. Вона хотіла тікати, але хлопці із нашої стройки удержали її взад машину, а Олег вийняв у неї ключі. Вона, коли вилізла, почала переживати за свою машину, за хлопчика, навіть слова не сказала. Непритомного малого довезли до лікарні, але врятувати його не вдалося. Кермувальницю, за словами очевидців, посадили в поліцейську машину. Голова місцевої громади побоюється, що справу можуть зам'яти, бо 70-річна водійка має родичів-правоохоронців. Я думаю, що це рішалово вже почалося з того моменту, коли це замітали сліди. Є впливові зв'язки в родині, якоби дочка працює суддею одного із судів Сумської області, а також зять якоби поліцейським чи вже відставці поліцейським одного з райвідділків. Жінка керує автівкою лише 2 роки. Багато запитань у місцевих і щодо того, як вона отримала права у такому поважному віці. Водійці вже повідомили про підозру. Прокуратура вже готує клопотання до суду про обрання і запобіжного заходу. Ми будемо наполягати на домашньому арешті. Зараз вона знаходиться вдома, її не затримували, враховуючи похилий вік жінки, вона перебуває вдома. Максимальний термін за цією статтею – 8 років за ґратами. Також можуть істотно скоротити, зважаючи на вік винуватці ДТП. Але рідні загиблого хлопчика просять для неї найсуворішого покарання. Олеся Боровик, новини, телеканал «Інтер», Сумська область. У Кривому Розі прогримів вибух у багатоповерхівці. Постраждало 3 людей. Вибуховою хвилою зруйнувало цілий поверх. Подробиці розповість Олена Мандалюк. Близько 9 вечора мешканців цієї 9-поверхівки налякав потужний вибух. Услышали тріск, шум, почало все летіти, колихався дум, і от результат. Почали забігати люди, почали бігати по квартирам, піднімати завали, іскати людей пострадавших. За попередньою версією, вибух стався через витік газу. Рвануло на 8-му поверсі у квартирі 150. На той час господар був удома. Його з опіками забрала швидка до лікарні. Пострадавший в результаті взриву приблизно 30 років. Знаходиться в тяжкому стані в відділенні ожогового. Постраждала і жінка, і з сусідньої квартири її завалили цеглою. Також уламки влучили у дівчинку 7 років, яка саме проходила повз будинок. Обоє вже вдома на амбулаторному лікуванні. У квартирі, де стався вибух, уціліли лише стіни. Ще зруйновано ще 2 помешкання. У 5 частково знесло перекриття. Повибивало шибки у всьому під'їзді. Проходить засідання комісії ТЕП та ЕНС міста Кривий Ріг по вирішенню питання щодо підключення газопостачання в даному житловому будинку, окрім 8-го поверху. Вирішення питання щодо причин вибуху, проходиться дослідження і
всі дані збираються для того, щоб встановити цю причину, і подальшого переселення тих мешканців, які жили в пошкоджених квартирах. У квартирі, на місці якої тепер суцільні руїни, чоловік жив сам, купив її кілька місяців тому. Сусіди про власника нічого поганого не говорять. Поліція відкрила кримінальне провадження. Всі результати експертизи, які проведуть, будуть відомі пізніше. І вже тоді з впевненістю ми зможемо говорити, що саме слугувало вибуху. Але попередньо, ймовірніше за все, це вибух побутового газу. Поки що постачання газу до будинку не відновили, увімкнули лише воду та електроенергію. Мешканців зруйнованих осель поселили у гуртожиток. Олена Медлюк, Іван Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Шокуюча історія з Прикарпаття. Жінка тримала на ланцюзі двох своїх дітей – 12-річну доньку і на рік молодшого сина. Мати приковувала їх до батареї щоразу, як ішла з дому, або малі не слухалися. Діти про домашні тортури нікому не розповідали, боялися покарання. Як їм вдалося вирватися на волю, розповість Жанна Дудчак. 12-річну Аліну та її 11-річного брата Сашка того вечора мати ланцюгом прикувала до батареї та крана у ванні і пішла на роботу. Через 6 годин дітям вдалося звільнитись. Поки мама припинала Алінку, він вхитрився заховати гаючний ключ під ванну, бо він знав, що він буде у ванні припнути. От. І коли мама пішла, він відкрутив кран гаючним ключом. Діти прибігли до будинку дідуся та бабусі. Та розказати, що з ними насправді скоїлося, побоялися. Тобто бабуся з дідусем вони не бачили. Ці на шиї ланцюги були, вони заховали під одяг і опустили по штанах хлопчик і дівчинка. Тобто, щоб бабуся не знала. Бабуся відвела їх додому, проте малі втекли. Коли мати не знайшла Аліну та Сашка, сама ж викликала поліцію. Тітлахи знайшли за 3 кілометри у покинутій будівлі. Поліцейським діти розповіли, ланцюгами мати їх приковувала не раз і не двічі. Місяці два назад приблизно у нас приїжджала комісія з відділу сім'ї та молоді, з міліції, і ми з ними їхали до них додому. Та як поступила анонімна заява, що Віолета там, ну, не виконує свої обов'язки як мама. Знущається над своїми дітьми. Провелась відповідна робота, що з сім'єю, що з тими дітьми. Проведено обстеження матеріально-побутових умов проживання. І фактично ці дані, що були вказані так в листі, вони не були, їх не було видно. Тобто, що діти повністю заперечували факти якогось жорстокого поводження зі сторони матері. Сама ж горе-матір свою поведінку пояснити не може. У мене було дуже складне життя. Дуже складне. І, значить, якась причина була, чому я таке зробила. Я вам скажу одно, що я своїх дітей дуже люблю, розумієте? І буду боротися за них з усіх останніх сил. Зараз діти на вихованні в бабусі, будуть там на час слідства. Мати поки що жодного разу до них не навідалася. Проти неї розпочали кримінальне провадження. За скоєне їй загрожує позбавлення батьківських прав та обмеження волі до 5 років. Жанна Дучек, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Єдиний в Україні коледж кобзарського мистецтва можуть закрити. Унікальний навчальний заклад цьогоріч не набрав студентів. На перший курс подали заяви лише 3 абітурієнти з 12 необхідних. Небайдужі українці влаштували флешмоб у соцмережах, щоб врятувати коледж. Чи є шанс, дізнавалась Ольга Клюєва. Керівництво коледжу у розпачі. Результати вступної кампанії підтвердили найгірші очікування. На перший курс не вдалося набрати і 20% учнів. Для вищої освіти перший курс з 3 чоловік за законом це мала кількість, і за законом він не може бути відкритим. Звичайно, болить. Я пропрацювала то 25 років. Це втрата для України, втрата розвитку бандурного мистецтва, втрата розвитку народної пісні. Цей унікальний навчальний заклад заснували ще за радянських часів. У 1989 році силами патріотично налаштованої інтелігенції, поетів та письменників було відкрите Стрітівську школу кобзарів. Керівництво закладу вже планувало фестиваль на честь 30-річчя, утім результати вступної кампанії зруйнували ці плани. Ми планували до цієї прикрої ситуації зробити якийсь потужний фестиваль. Ми хотіли б щось запросити, може, бажаючих нам допомогти і сподіваємося на допомогу
людей, небайдужих до мистецтва. Я був шокований, бо такого не має бути у нас в країні. Я знаю, з якими труднощами вона відкривалася ще до 90-х років. І ми об'їздили більше 20 країн світу, а тут у нас під боком в нашому домі закривають Кобзарський коледж, який виховує бандуристів. Ярослав Джусь – випускник цього коледжу. Це він разом з музикантами гурту «Шпилясті Кобзарі» влаштував у соцмережах флешмоб на підтримку «Альма-Матер». За добу відео набрало сотні тисяч переглядів. Із Нью-Джерсі, з Нової Зеландії, з Австралії і багато з України писали, що хотіли б навчатись, і дехто вже віддав в інший заклад. Дехто ще маленький, але мріє про те, щоб вступити в цю школу, тому що після наших концертів люди надихаються і діти хочуть займатися і грати на цьому інструменті. Музиканти переконують, охочих навчатися грі на бандурі та кобзі більш ніж достатньо. Кажуть, що без роботи кобзарі не залишаться. Їх залюбки беруть у сучасні рок та фолк-гурти, які гастролюють по всьому світу. Втім, відсутність реклами, популяризації традиційного українського мистецтва може знищити унікальний заклад. Освіти вважають, що врятувати коледж кобзарів може відкриття додаткових факультетів, наприклад, народних ремесел. Чиновники заспокоюють, наразі питання про закриття коледжу не стоїть. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Що спричинило повінь у Нігерії та коли можна буде відвідати Таїландську печеру, з якої врятували дітей? Про все це і не тільки в нашому огляді. 14 людей загинули від спеки в Японії. У більшій частині країни в ранішнього сонця температура піднялася до 35 градусів. Тисячі людей опинилися в лікарнях. Спека заважає рятувальникам ліквідовувати наслідки повеней і шукати зниклих безвісти. Кількість загиблих від високої води уже сягнула понад 200. На півночі Нігерії внаслідок повені загинули 44 людини. Лихо спричинила неправильно побудована дренажна система на річці Джуба. Бурхлива вода ринула у хибному напрямку і затопила суходіл. За ніч її рівень у регіоні піднявся до 3 метрів. Зруйновані понад 500 будинків. На Гаваях неподалік вулкана Кілауеа вибухнула лава. 23 людини постраждали, 4 шпиталізували. У них травми та опіки. Вибух стався поблизу туристичного човна і пробив йому дах. На облавку саме проводили екскурсію для півсотні туристів. Таїландську печеру Кхао-Луанг, з якої вивели 12 футболістів та їхнього тренера, закрили для відвідувань. У підземеллі проводять відновлювальні роботи, прибирають багатокілометрові пластикові труби, пожежні рукави і насоси для відкачування води. Ще кілька тижнів знадобиться, щоб закрити усі артезіанські свердловини, пробурені для відведення ґрунтових вод. У майбутньому печера буде відкрита для туристів лише в сухий сезон. Спорудження мосту між Гонконгом і Китаєм може призвести до вимирання рідкісних білих дельфінів, застерігають учені. За 10 років будівництва цих морських тварин значно поменшало. З 200 особин залишилося усього 47. Причина – надмірний шум. Дельфіни – дуже комунікабельні тварини, і брак спілкування згубно на них впливає. Однак через невпинні гучні роботи вони не можуть чути одне одного. Щоб хоч якось зберегти популяцію, уряд Гонконгу створює спеціальні морські парки. Відому туристичну пам'ятку «Тунель кохання» на Рівненщині зроблять платним. Це місце стало справжньою мекою для закоханих пар. Тож місцева влада вирішила брати гроші за його відвідини. Чи не відлякає тариф мандрівників, дізнавалися наші кореспонденти. My name is Bo. Her name is A. And I am House from Bangkok. From Bangkok, Thailand. Ці туристи із Таїланду подолали тисячі кілометрів, аби відвідати найромантичніше місце в Україні – тунель кохання. Кажуть, мріяли тут побувати. Справді дуже цікаве і популярне місце. Знайшли його в інтернеті, захотіли сюди приїхати. І ось ми тут. Дійсно, це надзвичайно вражає. Тунель кохання міститься у селищі Клевань неподалік Рівного. Щороку сюди приїздять тисячі туристів. Дуже гарно бачили всі наші друзі, всіх є світлини з цього місця, але ми теж захотіли. Про гарні світлини, як ніхто, знає місцевий фотограф Сергій Делідон. Він ще у 2009 році зробив перші знімки та оприлюднив їх в інтернеті. Тобто тут йде 4-кілометрова відка до селища Оржів, Оржівський деревообробний комбінат, звідти везуть продукцію до станції Клевань, але не так часто він курсує, щоб
форма була інша. Декілька разів на день. У тунелі знімають рекламні ролики навіть закордонні майстри телеіндустрії. Місцеві чиновники вирішили, популярність треба підтримувати. Та гроші на облаштування туристичної зони вкрай мало. Тож вирішили в'їзд до тунелю кохання зробити платним. 20 гривень з автомобіля і 100 з автобуса. Отут буде встановлений сам шлагбаум. Тут додатково будуть бесідки. Плануємо встановити, облаштувати кармашки. Поки що благоустрій лише у планах. Коли саме за в'їзд у тунель братимуть гроші, у селищній раді поки що не визначились. Таку ініціативу підтримують і місцеві мешканці та туристи. Треба взяти платою, ну, облогу родить якось, що треба спочатку зробити, а тоді вже ставить питання про оплату. Що невеличка плата, то тільки за. Ми приїхали з Луцька, так що якби ми там заплатили ще 20-30 гривень, то, думаю, це не особо там повлияло. Анастасія Старовойт, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Ось такими були новини вівторка. Повну інформаційну картину дня чекайте о 20-й, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.